Куме, я вам ще раз хочу повторити, що індики не здатні на нюху приділити, що ви їли суп з них зранку. Понімаєте? Та ви просто не бачили, з якою ненавистю він на мене дивився перед тим, як напасти. Та може ви йому просто як людина не нравитесь? Ви не думали, що може так, ну... О, тихо. Нічого не докажеш. На ній нема наших відпечатків. Ми взагалі чисті. Бігме. Бігме. Чесне слово. Бог мені свідетель, щоб я так жив. Та ні. Я до вас по допомогу. Знаємо твою допомогу. Угу. Спочатку просиш на односліджан стукати, а потім прислюдно грамоту за допомогу слідству видаєш. Та я не про таку допомогу. Мені потрібні інші ваші знання. Ні, Санечка, це, звісно, дуже мило, але... Ми вже одружені. Да. Чого ви ржете? Я серйозно. Серйозно він. Знаєте, Саня, ви так часто робите предложення, як наш президент нам без візу обіцяв. Угу. Цього разу все по справі. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Дай прес, де хто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні. Отоко, знаєш, Санечка, я не зрозумів, чого ти до нас прийшов. Угу. Іди освідчуся, поки Віра на пенсію не вийшла. Ні, я так швидко не можу. Йолки, от дає. Та чого ти з тим кольцом носишся? Та просто, коли я йшов працювати участковим, я знав, що на мене чекає і що потрібно робити. А тут? Де сімейний устав? Хто мій безпосередній начальник? І кому звітувати про виконання подружнього обов'язку? Так, а ми тут при чому? Ну це, ви ж вже опитні бойці. Може б ви мене підтягнули по курсу молодого мужа, а? Ну, не безплатно, звісно. Ні, ну, звісно, конкуренція була серйозна, але, Вірочка, ти цього заслужила. Віра! Віра! То це! Тобі! Тобі! На! Тану! Що сталося, Яринко? Короче, тут тобі цей Сашко збирається освідчитися. Тьфу ти, Господи Боже! Ти ж не рада. Ой, Яринко, якби я оце кожен раз раділа і танцювала, коли мені Сашко хоче освідчитися, то я б зараз не з тобою тут сиділа, а артрит колін лікувала. О, подивись, будь ласка, подивись. Ось, будь ласка, в цьому році вже буде 8-й раз, як він хоче мені освідчитись. Скоро буде 10-й, ювілейний. Я ось думала відсвяткувати, вас запросити з Юрчиком. Ясно, понятно. У мене так Юрчик постійно збирається на роботу влаштуватися. Ага. Але цього разу все інакше. Він навіть уже обручку тобі купив. А ти нічого не переплутала, а? Може, це була чека від учбової гранати? Бо я так один раз чуть не попалася. Віра, я оцими очами її бачила. Думаю, цього разу все серйозно. Яринко! Ну тоді я готова. Уже? Так, так, так. Вибач, кохана, я був неправий. А сльозу можеш пустити? Ні. Погано. Да. Ну, ладно.
курс пройдено. Ти готовий. Вітаємо. Да. Що? В смислі готовий? Оце і все? Таке, що ти хотів? Заплатити як за половину семестру навчання в бурсі і отримати знання випускника Гарварда? Понял. Кажіть ціну, я готовий на все. Ну, давай 100 гривень. Я, стоп. Нам треба порадити. Ти що, придурок? Які сумні? До нас у руки попала золота рибка. Можна просити все, що хочеш. Ну ти давай ти тут. Поня. Значить, так. Ми хочемо 40% від бензини, яку тобі виділяють на бобік. Що? Та це грабіж! 40% вам, 30% сільському голові, а мені що залишиться? Тільки на їзду? Ну, не хочеш, як хочеш. Це діло таке, знаєш. Ладно, мовив. Походжу пішки. Що ж ти будеш робити? От Саша сволоча. Наскільки можна було тягнути? А я ж передбачила таку ситуацію і взяла ще плаття на виріс. Ну, Віруня, ну не переживай так. Ну ми щось обов'язково придумаємо. Не переживай. Ти теж винувата. Я? А хто до мене кожен день приходить і каже: Вірунь, давай поп'ємо чайку, я тут смачний пиріг спекла. Тоже мені подружка. Ні, ну нормально, звісно. Хто тобі винен, що ти свадебне плаття наперед купила? Яринку, знаєш, коли тобі 30, і ти не заміжня, і тут ти бачиш знижку в 15% на весільне плаття, то ти розглядаєшся як знак Божий. Ну, Віра, нічого страшного не сталося. Ти перебільшуєш. До весілля обов'язково схуднеш. Так, я не давай. Вітаю, доброго дня, клас. Доброго дня. Я професор сім'єбудівних наук Юрій Костянтинович. І це курс виживання в умовах сімейного життя. І тема сьогоднішнього уроку можете записувати. Ага. Заначка як останній оплот чоловічої гідності. І так. Моделюємо ситуацію. Ти, п'яний, повертаєшся додому. На порозі тебе чекає хто? Хто? Правильно, жінка. І так, безпечні шляхи проникнення в хату. Обійти з тилу через вікно. Обійти жінку по флангу. Або саме безпечний варіант – переночувати в сараї. Значить, дивись, іменно по цій формулі, от по цій, ми розраховуємо, ну, приблизний час, щоб винести після новорічних свят ялинку. Ну, звісно, в ідеалі повинно получитися 8 березня. От. Тоді винесення ялинки можна подати, ну, к приміру, як подарок. Так? І пізнавши всі ці істини, нам відкривається секрет щасливого подружнього життя. Да? Повтори, що я тільки що казав. Понятно. Значить, переходимо тогда до практичних занять. Це безполезно. Я ніколи не влізу в це плаття. Так, подруга, що за сопи? Ану, зберись, тряпка! Нагадую, тобі вже 30-ка. Твій Сашко не самий рішительний хлопець в світі. Це може бути твій останній шанс. Ти маєш влізти в це грьобане плаття! Да! Получилось! Окей. Та тільки там того весілля. Потреблю. Ах ти ж скотина! Дома повно роботи, а вона сидить газету читає. Казала мені мама, що ти лінтяй, а я її не слухала. Це що таке?
Це істинне обличчя сімейного життя Санчика. Познайомся, це твоя тимчасова дружина Вікусік. Вона, тобто, він взагалі не схожий на мою Віру. Ну, я тебе розчарую. Віра після весілля теж на Віру не буде схожа. Я вибачаюсь, Вікусік, а ви не могли би не відволікатися? Хай його готуй, прибирай, стирай, віддала йому кращі роки свого життя. Та що я не так зробив? Згадай перший урок, Сань. Вибач, я був неправий. Вибач? Вибач, в неділю до церкви не вдягнеш. Що? Речі, я недавно була в Полтаві. Бачите, там буде дуже гарне платтячко. Всього-навсього 300 гривень. Ого! Поздравляю, ви в розводі. Ну, ладно. Тримай на платі. Що ще? О, кстати, а оце стандартна помилка новичків. Ти міг би просто 300 гривнями на платі відмазатися. А тепер треба давати ще 400 на туфлі. Ой, Санечка, Сашечка, ти в мене такий молодець. Ти так дбаєш про свою дружину. Присядь. Сиди, відпочинь. Почитай газетку. Ти подивись на нього. Дома повно роботи, а вона знову застаре, а? І Юрчик, значить, надивившися тих фільмів, вирішив зробити мені сюрприз. Підкинув обручку в каструлю з борщем. Ну, борщ, звісно, скис. Я віддала його свиням. В общем, пропозицію я отримала аж на Пасху. Слухай, але як я можу здивуватися, якщо я знаю, що буде? Ой, я тебе умоляю. Ну що, перепітери? Давай. Я Сашко. Віра, я дуже вдячна долі, що вона подарувала мені тебе. Ти як промінчик сонця, який зігріває мою душу і серце. І я хочу провести все своє життя поруч із тобою. Виходь за мене заміж. Та ти що гониш? Це ж не Антоніо Бандерас мені буде освічуватись, а участковий. Віра! Я цей, тойво, я, коротше, подумав. Виходь за мене заміж. Ура! А я й не сподівалась, це такий сюрприз. Ні-ні-ні, подруга. Ну так не пойдет, ну. Чому? Чому? Кстати, а ти чула, що виробники ковбаси будуть давати всім знижку 50%? Не може бути. Боже. Я так довго цього чекала. О, зафіксували? Так і на Сашка відреагуєш. А господи! Коханий, ходи обідати. Я повинен собі сам приготувати. Та ні. Я повинен перекрити дах, щоб отримати обід. Та ні. А в чому тоді подвох? Та ні в чому. Твоя дружина приготувала тобі борщику. Угу. Смачно. Як? Смачно. Раджу подумати над відповіддю. Дуже смачно. І так! Задача з зірочкою. Привіт, доча. Привіт, мама. А це невдаха? Досі тут?
чи ти на мене дивишся, а? Я твоя теща. Іди на вулиці сумки, занеси, бистро, давай-давай. Там що, кирпичі? Звісно, кирпичі. Просто ти по-другому не розумієш, що треба нову хату строїти. Все я для вас роблю. Коротше, я з дороги заморилася. Руби масаж. Невдаха. Піздельник. Юра, ну, це вже перебор. Не Юра, а маму. Добре, мамо. А що за забите село? Тут чупакабру легше знайти, ніж покемонів. Добрий день, дід Петро. Добрий. Нам потрібна ваша допомога. Так, будь ласка, знайдіть в інтернеті для нас якусь файну кнайпу. Кнайпа, бар, ресторан. До мене з такими вопросами приходять тільки голова сільради або коли хтось одружується. Ну, тут ви, звісно, вгадали. Вера, ти стала головою сільради? Дід Петро, взагалі-то Сашко скоро зробить Вірі пропозицію. Ну, я вибрав більш імовірний варіант. Мірунчик, мої вітання. Дякую. То ви, будь ласка, підшукайте, але нікому ні слова. Окей. Але ж прописати ти нічого не сказала. Я пам'ятаю, ніби це було вчора. День, коли ти вперше ще зовсім юний переступив поріг нашого сараю науки. І сьогодні з причалу на ім'я холостяцьке життя в море сварок, скандалів, вибиття посуди відправляється корабель під назвою Олександр. Ну і подарок особисто від нас подарок, книжка 10 тисяч відмазок на фразу «Де ти шлявся цілу ніч?» Ну що, вітаємо, ти справився, Маугли. Дякую. Звісно, є ще останній штрих сімейного життя. Але вручити першим його повинні. Вставай, Саня, на одне коліно. Що? Будете посвящати мене як рицарі? Ну, майже, так. Да. Ну, так. Да. Ну, не знаю. Може, Андрій, а може, Остап. Ну, це якщо хлопчик буде. Ну, коротше, мама, до цього ще далеко. Сашко ж тільки збирається зробити мені пропозицію. Ні, тетя Зіна хай білети купляє, звісно. Із Канади на поїзді до нас далеко їхати. Да, все, давай, пока. Що там, батьки? Раді? Ой, мама довольна, навіть папу розкодувала. Та ти що? А нацписком гостей ти вже думала? Звісно. Запрошу всіх. Окрім тієї Свєтки Лахудри. Чого? Чого-чого? Мене вже всі родичі привітали, тільки не вона. А ні, і Свєтку запрошу. Да, Світунь? Дякую. Навіть, походу, ти трішки перестарався. Ну, да. Сковородки. Шкода, звісно. Я що, вже одружився? Ще ні. Але залишилось зовсім чуть-чуть. Давай так. О, тепер готовий. Ну що, Ромео, іди, роби своє освідчення.
Давай. Тихо. Ти що? Ладно. Куди ти без нас, а? Давай, пішли, давай, твоя папочка, давай. Аккуратно. Да, щас ми його заведемо. Так. Щас, коли. А ну стоп. Блін, не зарахувала. Странно. Кума або Юру полюбе мала би визначити як Пікачу. Так, я не поняв, дід Петро. А що це ви, типу, даже не спитаєте, куди це ми троє йдемо? Поки ви не дихаєте вогнем і не пускаєте блискавки, мені на вас попік. Тіряємо старого. Чекай. Чекай. Так, так, так. Алло, Ксюха, привіт. Я чула, ти розвелась минулого тижня. Мені так шкода, співчуваю тобі. Слухай, а я тут навпаки, заміж виходжу. Хочеш бути моєю дружкою, а? Поклала трубку. Тю. А це остання незаміжня подружка? Да. Ай, карамба. Сашко йде, давай, ховайся, ховайся. Привіт, Сашко. О, що це таке в тебе? Нічого, як то кажуть, до весілля заживе. Бачу, ти з квітами. Сьогодні якийсь такий незвичайний день, напевно, романтичний, так? Уже точно, як я з Віринкою репетирувала. Ну-ну. Дуже приємно. І ти хочеш мені ще щось вручити? Я цей хотів... Ну, кажи. Ти хочеш мене попросити? Я хотів тебе попросити. Ну-ну. Ну, скажи на кінець ці три слова. Ні, я ще не готовий. Карамба! Нічого страшного, Віра. Ну, нічого ти не опозорилася. Та про те свідчення майже ж ніхто не знав. Щастя, здоров'як, молодятам! Вітаємо! А куди цей участковий побіг? В церкву священником домовлятися? Тихо, Вір. Ну ви що, не бачите, у людини горе. В смислі? Ні, ну яке ще... Понімаєш, що ще Сашко не самий видний жених на селі, але щоб настільки. Юрчик, що? Сашко так і не зробив пропозицію. Він, бачите, ще не готовий. Як не зробив? Як не готовий? Ми ж його готували. Що? Ну то його передали йому всі свої знання, накоплені руками. Да. Ми отак все чітко йому розказали про одруження. Да. І про тьошу розказали йому все, да. І про хатні роботи розказали, і про де треба гроші ховати. Як він може бути не готовий? Ти що? Ах, ви сволочі. В смислі? Що ж ви наробили? Що таке? Нічого, ми просто йому, ну, як би, підготували до справжнього сімейного життя і... А я вас зараз візьму і просто підготую до загробного життя! Вчителі, блін! Стоять! Я ще не готовий! Рано! А хрен з тими покемонами! Все саме цікаве пропущу!